Вітаю. Ексклюзивне інтерв'ю на Суспільному Миколаїв. Я Федір Бондар. І сьогодні у нашій студії Михайло Золотухін, директор громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Вітаю. Та Вікторія Бальцер, секретарка Вознесенської міської ради. Вітаю. Поговоримо про відновлення громад Миколаївщини. Це проєкт, яким опікується «Фонд розвитку міста Миколаєва». І, Михайле, звідки взявся цей проєкт? Сама ініціатива, які громади долучалися, чому саме вони? По-перше, сам проєкт брав початок ще у листопаді 2021 року. Він був спрямований на розвиток місцевої демократії у 5 громадах Миколаївщини. Це Вознесенська громада, Снігурівська, Березанська, Мішково-Погорілівська, Коблівська громада. І після 24 лютого ми переорієнтували ці проєкти саме на відновлені громади. Снігурівська громада, вона чекає зараз наших зусиль на найближчим часом, 23-му році це може бути. Ну, звичайно, проєкт був підтриманий Міжнародним фондом відродження, він вже підійшов до кінця. Ну, скажімо так, ми підводимо підсумки. Ну, звичайно, зірками цього проєкту є Вознесенська міська громада. Це громада, де традиційно є дієва взаємодія влади і громади. Ми є партнерами вже більше 20 років. От так вона є. І саме Вознесенська громада, ми можемо побачити плоди цієї взаємодії саме громадськості і органів місцевого самоврядування. Тобто цей проєкт виріс із попереднього, так? Так, ми проводили громадський аудит діючих інструментів місцевої демократії, і саме в контексті участі жителів у розвитку громади, а після лютого 2022 року це волонтерський рух та рух, що спрямовано на належне врядування, на те, щоб ми залучили ресурси ззовні, залучили ресурси та налагодили саме це належне врядування при відновленні громад. І ми з Вознесенським прикладом, як це має бути. Ми зараз перейдемо до Вознесенська обов'язково, але все ж таки я хотів уточнити, чому саме ці громади? Я так розумію, що Вознесенський є традиційним учасником різних проєктів з розвитку місцевого самоврядування, зокрема. А решта громад, чому саме вони? Ну, теж було саме активне громадянське суспільство та розумно органів місцевого самоврядування. Вони до вас попросилися в цей проєкт? Чи ви їх обрали за якимись параметрами? Ми обрали їх саме завдяки тому, що в цій громаді є стратегії, є статут територіальної громади, і в цих стратегії і статуті є саме розвиток громадянського суспільства і належне врядування. Традиційно ці громади дуже успішно працюють з різними міжнародними програмами. І, по-друге, ми маємо укладені меморандуми з розвитку цих громад. Ми дуже система проєктів чи за підтримки Євросоюзу, чи Американського посольства, чи різних міжнародних донорів, ми залучаємо саме інвестиції для розвитку цих громад. Добре, тоді щодо інших громад, я, мабуть, певні деталі уточню пізніше, а зараз, Вікторія, розкажіть, чому ваша громада долучилася до цього проєкту, чим це вам цікаве, що ви вже від нього отримали? Ну. Доброго дня ще раз. Хочу сказати, що Вознесенська громада до війни була дуже доволі таки активною громадою. Це було пов'язано з тим, що насправді ми маємо обмежені бюджетні ресурси. Наша громада є дотаційною за бюджетним кодексом. Ми отримували близько 5 мільйонів дотації щороку. І дуже мало обмежені кошти для розвитку громади. Тобто ми виплачували переважно пенсії, зарплати, зарплати і комунальні платежі. Кошти на розвиток змушені були шукати поза межами громади. І таким чином ми виробили стратегію, в рамках якої ми залучали різні міжнародні проекти і програми, налагоджували співпрацю з громадськими організаціями, розробляли інноваційні рішення, які допомагали ефективніше використовувати наявні ресурси в громаді. Тобто це був наш окремий напрямок роботи, який називався фактично налагодження партнерських відносин та залучення додаткових коштів громади через різні проекти і програми. Тому співпраця з проектом Михайла для нас
була дуже актуальною. Ми розуміли, що від того, наскільки активними будуть люди в громаді, залежить її добробут, що не тільки міська влада має опікуватися тими проблемами, які є, але й ми маємо максимально долучати людей, тому що вони в першу чергу знають, які є потреби, і їм краще видно, як краще ці потреби задовольнити. Тому ми створювали такі умови, щоб у нас динамічно розвивалися ОСББ, щоб у нас був гарний громадський сектор, це громадська організація. Зараз дуже окремо ми маємо потужний волонтерський рух в громаді. Тобто ми підтримуємо всі ці ініціативи, тому що чим більше у нас буде, скажімо так, локальних ініціатив, тим краще буде розвиватися наша громада, тим більше буде приносити можливостей в громаду кожна людина, яка в ній проживає. Ви одразу згадали про гроші, це, мабуть, логічно, це головне, в принципі, для розвитку громади. Чи можете сказати, що вже цей проєкт вам дав? Ну, завдяки цьому проєкту, ну, я хочу, щоб всі правильно розуміли, що проєкти – це часто не гроші в фізичному вираженні, але це можливість подумати і проаналізувати ресурси, які нас оточують, і проблеми, які ми маємо, і знайти таке оптимальне поєднання, коли ми знаходимо інноваційні рішення, і вже під ці інноваційні рішення приходять гроші. Тобто проєкти – це можливість зупинитися, подумати і зробити кращі управлінські рішення, під які однозначно прийдуть гроші. Я кажу, що в світі, в державі, взагалі дуже багато грошей, але дуже мало гарних ідей, спроможних стати точками росту для громади, спроможними запустити якийсь новий, скажімо так, якусь нову синергію всередині громади. От, наприклад, проєкт, який ми розробляли спільно з Михайлом, стосувався питання використання відновлювальних джерел енергії, сонячної енергії. Ми громада Півдня України, як наш міський голова любить жартувати, незважаючи на те, що знаходимося в 30-кілометровій зоні від атомної станції, ми все одно думаємо, як використовувати сонячну енергію в комунальному господарстві. Завдяки тому, що ми думали про це до війни, зараз цей проект став дуже актуальним, і він втілився в життя, і ми вже зараз завершуємо монтаж 150 кВт сонячної електростанції на насосній станції нашого водоканалу. І наступного року ми плануємо, що ця насосна станція буде повністю отримувати електроенергію з рахунок сонця. І ми будемо не залежати від централізованого електрозабезпечення, як показала війна, це дуже важливо, щоб критична інфраструктура громади була незалежною. І це дуже важливо з точки зору економії громади, бо коли ми робили цей проект, ми хотіли менше платити за електроенергію, яка постійно здорожчала і тягнула за собою тариф на воду. Можливо, ми зацікавимо інші громади долучатися, так? І, в принципі, вони зрозуміють, що... Що це важливо. І... Не завжди можна просто у когось попросити грошей, а можна організуватися так, що ти їх отримаєш, так? Да, і тут головне навіть не організуватися, а щоб відбулася певна зміна свідомості управлінців, щоб вони подивилися проблему під іншим кутом, щоб вони отримали якісь додаткові знання, можливо, побачили якісь певні кращі практики. Тобто ці проекти дають можливість, Михайло не дасть мені збрехати, що ми відкриті завжди до обміну досвідом. От буквально напередодні війни ми зустрічали делегацію організацій, які займаються питаннями правильного поводження з твердими побутовими відходами в нашій громаді, де розповідали про те, що як ми це робимо, які наші успіхи в цьому напрямку. Тобто проект нам допоміг, по-перше, отримати нові знання. Ми вчилися, Михайло проводив аудит, показував, наскільки наша управлінська структура відповідає тим викликам, які на сьогоднішній день є. Ну, от буквально, що ми для себе зрозуміли, що управлінська структура, вона як живий організм, вона має змінюватися відповідно до потреб і зміни навколишнього середовища, вона не є така стала, хоча державне управління – це ж доволі така, скажімо так, потужна галузь. І от що ми зробили? Наприклад, цього року ми створили новий відділ в управлінні ЖКХ за рекомендацією Михайла. Він стосується матеріального резерву. Дуже багато будинків було пошкоджено ракетними обстрілами. Нам треба було закуповувати будівельні матеріали, як міській раді, і надавати їм людям. А у нас не було такої управлінської структури, і ми не могли робити це якісно і вчасно. Завдяки аудиту нам показали, що у нас є вузькі місця в цьому напрямку. Ми подивилися кращі досвіди інших громад і взяли для себе на озброєння їхні практики і відкрили такий відділ у нас, який вже більше 3 місяців успішно працює, надає допомогу жителям. Ми закуповуємо матеріали, шифер, деревину, паливо, зараз забезпечуємо пункти незламності, безперебійну роботу. Тобто ми вчасно змогли якби то підготуватися, і коли виникла якась проблема, ми мали гарну управлінську структуру.
Така робота дає нам можливість подивитися на нас збоку і показати нам, де б ми могли покращитись, показати нам, як це працює в інших, щоб ми могли це для себе перейняти. Дає нам можливість побачити, що не тільки є, наприклад, бюджетні кошти, там кошти донорів, що є кошти бізнесу, є інноваційні рішення, і що це можна поєднати в одному проєкті і зробити, ну, те, що все, що ми хочемо робити, щоб це були сталі моделі, які були б точками росту для нашої громади і відповідали не тільки вимогам часу, але й трошки заглядали на перспективу. Михайло, як це працює? Можу додати? По-перше, є така система, як система громадських рад, і в Вознесенській діє успішна молодіжна громадська рада, виконком положення про систему громадських рад, і саме за громадської ради буде майбутнє, от саме для залучення ресурсів, для вирішення різних проблем в різних секторах. Тут була згадка про пакучність цими ТПВ. От зараз прямо для 2023 рік це буде проєкт на зелене відновлення. Ми залучили ресурси відродження та програми ООН. І саме цей проєкт буде зелений план відновлення та з'явилася інфраструктурна складова. З'являться котельні на біомасі, на саме оце місцеве джерело. Саме головне, що це в цьому процесі будуть головні люди, які будуть співучасниками для створення цієї системи погодження з ТПВ, щоб ми побачимо саме екологічне використання цих колишніх відходів, як біомаси на котли. Тут йдеться про те, що фінансуватиме фонд відродження саме встановлення таких робіт. Програма ООН, в принципі, суть проєктів, що у нас була і є школа громадянської дії, це більш про виявлення активних, розумних та навчання саме громадськості разом з посадовцями і депутатами. От саме ця от синергія при формуванні цих проєктів розвитку. Ми маємо знайти гідні відповіді для відновлення громади. Я намагаюся зрозуміти весь ланцюжок, так би мовити. Тобто, якщо людина усвідомлює правила гри, демократичні, в першу чергу, так? Тобто, щоб ініціатива йшла від громади, щоб була співпраця між громадою і місцевим самоврядуванням, місцевою владою, якщо організовано все так, як слід, то можна тоді претендувати на реалізацію конкретних проєктів. Перша робоча група з питань відновлення, є можливість створити громадські ради і при нашому супроводі формувати ці от саме проєкти, щоб вони працювали на реалізацію стратегії, майбутній план відновлення територіальної громади. Зараз триває процес саме формування плану відновлення громади на 23-26 роки. І саме ми збір пропозицій, та щоб це прийняло ці форми, які привабливі для розвитку громади, і тим самим мотивувати різних інвесторів, щоб ми мали інвестиції в саме цей план відновлення громади. От ми до ще одного важливого запитання підійшли. Кому це вигідно? Так, традиційне запитання, зрозуміло, вигідно громадам. А в чому інтерес донорів фінансових міжнародних структур? По-перше, це партнерство. Ми, донори, зацікавлені, щоб ми повернулися до життя, щоб ми отримали добре врядування, і ми змогли саме більш модерново вирішувати свої ж проблеми. Ми маємо сформулювати, які громади ми хочемо жити. Якщо ми не зможемо сформулювати, навіщо ми потрібні, нам буде дуже-дуже складно ще відновитися та отримати новий імпульс для розвитку. От саме цьому потрібно. Їх інтерес – це що, розвиток демократії? Їх інтерес – це спроможні громади. А спроможні громади… Інтерес міжнародних донорів. Вони собі спокійно живуть там на Заході. Навіщо їм гроші витрачати на нас? Вони не витрачають, вони інвестують в тому, що ми стали добрими, самодостатніми господарями. Вони хочуть бачити в нас партнерів для реалізації, а не тих, хто потребує гуманітарну допомогу. Тобто дають вудку, а не рибу? Так.
Логічно. Щодо інших громад, які у них є успіхи, якщо є, які беруть участь у цьому проєкті? Ну, дуже цікаво є Мішково-Пагрівська громада, вона знаходиться між Миколаєвом та Херсоном, тобто вона була в зоні безпосередньої бойових дій, як і Вознесенська, але Мішково-Пагрілова разом з Миколаєвом тільки з 11 листопада отримала шанс. От ці громади розроблено статут, повністю новий статут та модернізована стратегія громади саме в нових умовах. Тобто це вже такий крок, що це зроблено разом громадськості і органами місцевого самоврядування. У Березанській громаді дуже цікавий кейс формування діяльності громадської ради. Тобто це от також прийнято положення про систему громадських рад, і ми ще зараз маємо, от 1 грудня відбулись встановчі збори, ми зараз громадська рада опікується планом відновлення громади і реформуванням системи управління. В Березанській громаді історично склалося, було, ну, є зараз 9 старостинських округів, але система має бути більш модернізована, і зараз ми закінчили громадські аудити саме системи урядування Березанської громади. Це стане предметом опіки громадської ради Березанської та Березанської селищної ради. Оце от приклад буде партнерство саме для навколо плану відновлення і більш національної системи врядування. От Вознесенськ, Мішково-Погріло, Березанка, там, де нам майже все вдалося. І інші громади, ми, саме головна складність, це, звичайно, є військові дії, як перейти від режиму отримання гуманітарної допомоги та потерпання від цих подій до відновлення та будівництва модернової громади. Я сподіваюся, що Снігурівка, можливо, стане окремою темою, так? Коли там почнеться процес? Там зараз військова адміністрація, як таково місцеве середування, ми маємо оговтатися оці страшні події, але Снігурівка має мало до війни дуже потужний потенціал місцевої демократії. І я дуже сподіваюся, в останньому році ми повернемося до діяльності Снігурівки саме для повідновлення демократії. Вікторія, те, про що почав говорити Михайло, я саме хотів спитати, чи все у вас вже налагоджено і на таких рейках, що нікуди вже не звернете, чи все ж таки щось нове доводиться робити в організаційному сенсі? Ми постійно робимо щось нове в організаційному сенсі, в сенсі прийняття якихось управлінських рішень. Це, ну, ми живий організм, організм, який змінюється, адаптується під навколишні умови, намагається вижити і закласти якийсь в собі потенціал на декілька хоча б років стабільного розвитку. У нас є система самоорганізації населення, це, ну, є дуже багато ОСББ, більше 100, які господарюють в приватних домогосподарствах, і є органи самоорганізації, які господарюють там, де є приватна забудова, там, де люди живуть в одноповерхових житлових будинках, там з'являлися у нас протягом майже останніх 10 років органи самоорганізації, які об'єднували людей з метою вирішення тих чи інших проблем. І вони фактично ставали нашими такими провідниками. Ця система дуже добре працювала, от коли у нас була окупація частини міста, ми через голів вуличних квартальних комітетів отримували інформацію, хто залишився по факту на окупованій території, які мають потреби. Після деокупації ми знали, кому які ліки потрібно, кому треба завести продукти харчування. Тобто вони для місцевого самоврядування збирали цю первинну інформацію. Коли нам була потрібна допомога, треба було щось розвести, рознести, ми теж використовували цих людей, які безпосередньо заходили до людей. Тобто, якщо говорити про систему самоврядування, то, мабуть, там міські голова і виконавчі комітети, депутати – це серце і кровоносні судини, а ці всі вуличні квартальні комітети – це наші капіляри, які безпосередньо доносять все те, що робиться на центральному рівні до людей і роблять для нас зрозумілими потреби цих людей, і відповідно до цього ми можемо зрозуміти, як краще їм допомогти. Ну, останнє запитання, Михайло. Найближчі плани в рамках реалізації цього проєкту, що з початку нового року планується? Ну, по-перше, ми, і головне, ми хочемо провести екомодернізацію в діючій стратегії та допомогти сформувати план відновлення громади. От саме навколо цих двох
документів, буде і події вокруг навколо зеленого відновлення, і саме пілотний проєкт по з теплозабезпечення на основі місцевих матеріалів, і ми навколо цього зеленого відновлення буде наше от зусилля на перше півріччя на майбутнього року. Дуже дякую за цю розмову. Дякую всім, хто нас дивиться. На все добре.